на вывеску. Да, поехали, поехали. Да, поехали. Дана сторона спорткомплекса. Вся в артефактах. Можем бачити Макс плюс Антон. Паркур йо. Це типа турнікмени. А тут котик, я люблю тебя. Чи тебя. Це взагалі не можу зрозуміти, яке відношення до спорту має ця надпись. Ладно, там паркур йо. Це спорт. Написали б котик чемпіон. Понятно було б. Тут теж гарно порозписували артефакти. Політичні є, ПТН, ПНХ. Слава Україні є. Тут теж. Люблю, Андрей, тебя. Всі люблять. І там про любов. Любов до спортсменів. Писали на прибудовці гараж. Бо не нашому. Теж про любов до спортсменів. Всі такі любві обільні. Да, барсуліки скрізь бігають. І тут про любов. Модно зараз спортсменів любити. Про любов. Ну, тут зашифровано. Треба перекладача. Тесту на спорткомплексі. Лохи є. Вербовий Макс є. Півня, щось. Зовсім мало надписі. Якийсь Антон, 6-й, а йо. Теж спортсмен, мабуть.